Єдиний центр звернень громадян створять в Кіровограді. Він об'єднає відділ звернень громадян облдержадміністрації та контактний центр, більше відомий кіровоградцям як гаряча лінія губернатора. Про це повідомили Ліра Ільченко та Андрій Лейбенко. Наразі триває ремонт приміщень. Щойно він закінчиться, центр запрацює. Серед нових проєктів гарячої лінії, який допоможе ефективніше працювати зі зверненнями громадян, губернаторський контроль. Что это за проект? На сегодняшний момент происходит аудит всех обращений, которые поступили за прошлый год на горячую линию, после чего по проекту «Губернаторский контроль» по ряду обращений мы будем проводить объезды по городу Кировограду и области, будем смотреть, правдивая информация или неправдивая, решили вопрос или не решили.